Під пісню про Україну зайшли другокласники до святкової зали. Наша мова – солов'їна. Саме під такою назвою проходила зустріч, на якій вшановували школярики рідну мову. Класовод Олена Даценко поінформувала, як старано відповідально готували діти свято української мови. А малюки одразу засвідчили ці слова віршами, піснями, прислів'ями, скоромовками, сценками, лічилками і мирилками. Народ говорить, що слово до слова зложиться мова. Тарас Григорович сказав, ну що здавалося слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Ми є діти українські, хлопці та дівчата, рідний край наш. Україна! Рідна мова. Українська! Мова моя непричесна і слава. Трепета, наче ранкова роса, ти нині називайся державною, і все тобі є, і багатство, і краса. Мовою літою я розмовляю, вільно живу я в рідню краю, і Україну я прославляю, вільність і серце я їй віддаю. Є у людей на землі різна мова, кожна на лаці звучить, а серед них моя світанков, мова у небо летить. Кожен приходить до тебе на пиття, в радості, щасті і тихі журби. Ти ж дерева струмочка дзвінкова, з лісу і поля, з квіток і роси, з лугу розквітло, з неба ясного, з грому веселки, світанку і краси. Чекай, поле, що ти ж не забужай дежина. Малі поле тихо, носки самі тихо, вися жучка. За горою біля броду, огорожний город, барабан по городу, барабаня і город. Я почитав, чи смачні тарелки, пшениці, калачі, хоч чисто калачі, не сиди, не почитав. Я питала, пишки, пишки, ти чого пишки, ти ж пишки, не понравилися. Пишки, понравилися. Мерінка летіла на плече, сіла, сказала, дегенько, меріться швиденько. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу, я образи не хотів, не нароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Випробовували себе учні в ролі поетів. Вони добирали слова в риму. Щира, світла і казкова, ніжна, ніжна. Беру слова. Ти багата і берлиста, і дзвінкає. І буденна, і святкова, мова наша каленова. І свята, і найрідніша, і для слуху найвеліша. У тобі ясне світання, є любов, а є кохання. Ти така ясна, чудова, мова наша веселкова. У тобі глибінь кринична, ти близька для нас і звична. І весела, і завзята, і дотепна, і крилата. Лагідна і терпелива, то сумна, то жахівлива. І скрометна, і лірична, і пісенна, поетична. Дорога, а ще причиста, то звичайна, то прочиста. Ти цікава, щедра мова і відкрита й загадку. Завершили свої виступи другокласники піснею «Одна калина». А Олена Іванівна закликала всіх любити Україну і її солов'їну мову. Любіть Україну, усі наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Дякую всім за увагу. Далі всі сфотографувалися на пам'ять.